Насправді в Канаді є деякі ринкові тенденції, пов'язані із довкіллям, з охороною навколишнього середовища, і, власне, знаючи про них, ви зможете, як варіант, добре на них зіграти для позиціонування свого товару. Ну, перш за все, ми будемо це його говорити. От Максим говорив і про фантазію, сам згадував органіку. От коли у нас говориться слух органічні товари, то ну, що перше впадає на думку? Це якийсь безпечний, так? Ну, це така популярна у нас поширена думка серед населення. Але насправді органік – це більше не про якість, а про спосіб виробництва. Це, так скажемо, зворотна сторона медалі. Тобто органічні продукти харчування виробляються із органічних сільськогосподарських продуктів, там, пшениця, шоколад у даному випадку, так? Цукор із буряка чи з цукрової тростини. А вони можуть в свою чергу вирощуватися або традиційним інтенсивним методом, тобто додаванням використанням добрив, з використанням пестицидів. Це певним чином впливає на навколишнє середовище негативно. Органічний же спосіб виробництва він передбачає, що лімітується використання цих речовин, не дозволяється використання ГМО. Також, якщо ми говоримо, наприклад, про продукти тваринного походження, то це спеціальні режими виготовлення тварин. От, і, власне, таким чином, сам спосіб виробництва органічний, він більш позитивно впливає на навколишнє середовище. Ну, хтось це знає, хтось це не знає. Але факт той, що органічні товари в Канаді, вони досить популярні, це ринковий тренд, і він зростає. Насправді, канадський ринок, він як атом за об'ємом ринку органічних товарів у всьому світі, і складає близько 3 мільярдів євро. І чому, скажімо, може бути це нам цікаво, тому що постачаючи органічні товари туди, ми можемо, ну, скажімо, і задовольнити свої економічні потреби, свої амбіції, і мінімально впливати на навколишнє середовище в Україні. Якщо говорити про приклади, то от я трошки поварилася по сайтах супермаркетів, і що знайшла, що так само, що в основному, так, більша частина органічного шоколаду, якщо говорити про шоколад, то це такі нішеві торгові марки, нішеві сегменти. Але так само пропонують і відомі бренди органічний шоколад, і він більше позиціонується як елітний. Цікаво, що от навіть Jelly Beans у Канаді є органічні, і знайшла Hard Candy, лід'янки. І от якщо думати про конфекшнери, да, про вироби із цукру чи про шоколад, очевидно, що це вони перероблені продукти. Це значить, що органічний статус їм забезпечує саме використання органічних агропромислових товарів. Тобто, відповідно, для шоколаду органічне какао-масло, органічний цукор. І при чому, згідно, от я далі буду говорити, є в Канаді регулювання органічних товарів, то відповідно до них органічним може називатися тільки той товар, до складу якого входить не менше 95% органічних сировинних речовин. Знову ж таки, можливо, по інерції, по тому, як у нас існує життя в Україні, ми можемо бачити, що досить часто слово органік використовується, ну, коли попало, так? Не завжди це регульовано. І незрозуміло, а де ж той самий правильний, справжній органічний товар. Тобто навіть для усунення цього, цієї незрозумілості і протиріччя, діє регулювання органічних товарів, і воно саме внесено, інкорпоровано до цього найбільшого регулювання про безпечність харчових продуктів, про які говорила Саша, які вступили в дію у 2019 році. І стосується це регулювання, звертається увага
на те, як вироблений товар, тобто у стандарті прописується, що саме розуміється під органічним товаром, так? Як він має бути виготовлений, які процедури дотримані. А також окремим стандартом прописується, які речовини допускаються або не допускаються при цьому. Є значить, для того, щоб знову ж таки усунути непорозуміння, діє в Канаді маркування і ліцензування органічних товарів. Знову ж таки показується ті товари, які дотримуються цих стандартів, прописаних у законодавстві, вони визначаються маркуванням Canada Organic. Якщо говорити про те, хто може ліцензувати, то це не є будь-хто, там знайомий чи дуже кваліфікований, авторитетний сертифікаційний орган. Конкретний перелік тих сертифікаційних органів, які можуть виконувати сертифікацію органічних тварин в Канаді, він перелічений на сайті Canada Food Inspection Agency. І для ті сертифікаційні органи, що мають право діяти в Україні, в тому числі в Україні, вони там зображені. Тобто там на цьому сайті конкретно вказано, що наш місцевий орган Organic Standard, він є акредитованим для того, щоб сертифікувати органічні товари за канадськими органічними стандартами. Поки що так, більше немає. І цікавий дуже нюанс про те, що між Канадою та США діє угода про еквівалентність органічних стандартів. І таким чином, якщо органічний товар сертифікований за одним із них, тобто, наприклад, сертифікований за канадськими органічними стандартами, то ця сертифікація визнається і в Америці. Так само і навпаки. Якщо сертифікований за американськими, то визнається і в Канаді. Ну, це, мені здається, допомагає виробникам грати одночасно, де можливість грати одночасно на обох ринках, не втрачаючи додатково на ще одну сертифікацію. Щодо охорони навколишнього середовища, ще повернуся до досить важливого питання. Можливо, дуже багато хто із вас чув про те, що питання пластикового забруднення останні місяці, роки, як сказала, стає більш помітним в Україні так само, і в усьому світі приймаються кроки для того, щоб запобігати, так? Не тільки збирати десь там по узбережжі, боротися із ним, а запобігати пластиковому забрудненню. В Європі вже зараз розробили нормативи, згідно з якими з 20-го, здається, забороняється використання окремих виробів одноразових пластикових виробів. Таким же шляхом пішла і Канада. З 21-го року передбачається заборону одноразового пластика. Кому цікаво, саме які види можна передивитися в інтернеті. Але щодо галузі кондитерських виробів, виробів цукру, це також це стосується і може торкнутися напряму. От, наприклад, да, палички для льодяників пластикові, треба думати, чим їх замінити. Упаковка пластикова. Дуже цікавий приклад, от я якраз сьогодні вам відібрала. У світі вже навіть такі несле, да, великі бренди, вони думають про те, як діяти у випадку, коли буде дійсно у багатьох країнах введена така заборона на пластикову упаковку. Фіткап пропонує вже паперову упаковку, яка може потім бути використана для рекламу. Такий креативний підхід. Так само я з нею спілкувалася, Бертан сьогодні згадував про підприємство Lolenbo, яке воно є нашим партнером, і воно вже експортує товари у Європу. То, спілкуючись з ними, я дуже чітко бачила вони розуміння, що вони розуміють ці загальні тенденції, і навіть от власниця сказала, що вони замовили пробну партію біорозкладної упаковки із Німеччини для того, щоб пробувати, тестувати, тому що не відразу, скажімо, буде зрозуміло, да, як буде вести себе їхні продукти з упаковкою. Треба буде ще погратися, може підкоригувати, щоб бути готовими до цих змін. От, власне, так. Поки що трошки за це, але хотіла б ще повернутися до цікавого питання, яке піднімалося про 4P, продукт, 4P, які гарантують успіх на ринку. І один із них – це
ціна, прайс. Досить цікаво, що природоохоронний аспект також має вплив, да, і значення у цьому сенсі. Оскільки, ну, зрозуміло, експортуючи товар до Канади, дуже велике значення має логістичні затрати. Так само буде націнка дистриб'ютора, націнка ретейлера. І от, власне, український виробник зацікавлений запропонувати якомога меншу відпускну ціну, а в цій відпускній ціні закладена як і собівартість, так і маржа. Ну, маржу ж ми не хочемо втрачати, правильно? Ми ж працюємо заради цього, щоб заробити гроші. Тому треба думати про те, як зменшити собівартість. А що таке собівартість? Це в тому числі нецільові витрати матеріалів, це відходи, це нецільові відтоки електроенергії чи стоки із виробництва. Тобто думати про запобігання цим видам забруднення, це в тому числі думати про успіх на міжнародних ринках і вашу конкурентоздатність. Дякую.